Діти без обідів в усіх загальноосвітніх школах Оболонського району столиці від сьогодні припинили годувати учнів. Про це педагогів повідомили вчора в день. Батьки обурені, бо серед позбавлених харчування чимало дітей пільгових категорій. Тож, хто посадив школярів на бутерброди, Сергій Яременко з'ясовував. У вчорашній день у директорів одразу 32 столичних шкіл на Оболоні скінчився однаково. Я вчора зібрав нараду. Зібрали класних керівників на початку. Класним керівникам було давно дано завданнячко для того, щоб вони зателефонували всім батькам. І проінформували батьків про те, що діти залишаться без харчування. Про те, що учні відтепер мають носити з собою пакунки з їжею, директори дізналися від районного управління освіти. Тож до дверей їдальні діти відтепер ходять, хіба що подивитися, як у директора школи беруть інтерв'ю. Шановні дітки, ви чуєте, що це? Це дзвоник на урок. Що тут іще вчора можна було поласувати булкою з чаєм, нагадують фотографії, покинуті каструлі і порожні стенди з меню. Не харчуються в шкільних їдальнях відтепер і діти тих батьків, що дають гроші на обіди, і діти пільгових категорій, за яких платить держава. Дітки зараз, оскільки їдальня не працює, вони просто харчуються своїми бутербродиками під наглядами вчителів в своїх класних кімнатах. Керівникам шкіл батьки свого обурення поки не висловлювали. Скарг від батьків та від учнів про те, що не відбувається харчування, у нас ще не було. Натомість перед камерою емоцій не стримують. Далі бутерброди, які то придумуємо, в общем, то совершенно антисанітарні умови. Кожен батько не може контролювати ситуацію з дитячим питанням. Що вони між собою там розбираються, а діти повинні страждати? Вони – це управління освіти Оболонського району, тендерний комітет та фірма, яка подала скаргу до антимонопольного комітету на результати торгів, на яких визначили, хто годуватиме учнів оболонських шкіл. Для того, щоб уникнути критичної ситуації під час оскарження, поки воно тривало, бо це теж займає досить такий великий період часу, ми оголосили паралельно друге відкриття торгів. Другі торги відбулися, але й тут на членів тендерного комітету чекав сюрприз від фірми, яка й цього разу не погодилася зі своєю поразкою. 26 лютого у нас знову з'явилося оскарження. Один із учасників не погоджується з тим, що ми його відхилили. Він вважає, що ми недостатньо правильно перевірили його пропозиції. В тендерному комітеті кажуть, фірмі скаржниці відмовили через об'єктивні причини. Що у нього надано меню не погоджено Держпродслужбою на 2018 рік. Ця фірма представила на наші 36 закладів наявність працівників лише 9 осіб. А в управлінні освіти запевняють, роблять усе можливе, аби повернути до шкіл гарячі обіди. Зараз, скажімо так, вживаємо всіх заходів для того, щоб це питання вирішити. Як же? Консультуємось. Є думки з цього приводу, як вирішити цю ситуацію. Які? Поки ми не будемо давати коментарі. Поки чиновники від освіти демонструють рішучість та рівень конспірації у владнанні цієї проблеми, одні директори сподіваються на якнайшвидше відновлення харчування. Ми все ж таки чекаємо, що прийняті рішення буквально за 2-3 дні. Інші сприймають сусідство книжок та бутербродів у шкільних рюкзаках як творчий виклик. В своїй школі хочу оголосити конкурс на найкреативніший ланчбокс. Час для креативу є. Якщо ситуацію з харчуванням не вирішать найближчими днями, ця історія може затягтися на тижні. Розгляд скарги в антимонопольному комітеті призначено на 16 березня. Сергій Яременко, Сергій Дикун. Програма «Вікна», СТБ.